Леонід Данільчик. Хутір Мазуре. Цикл оповідань. Зазуля. Зозулине яєчко у своє гніздечко. Лагідний подих вітру прихилив стрункі стеблі шувару, і той, неохоче вклонившись, обурено зашепотів. Від болотяного берегу по тихій ріці побігла брижа. Сян вгамував збентеження, і у його водах знову віддзеркалилась незворушна блакить. Шувар причаївся. Невеличке село Іскань загусло у недільній тиші. Спокій сонячного дня порушило тихе шурхотіння ряси. Отець Серафим вийшов з плебанії. Над церквою його зустрів викований напис «Ортодоксальна українська церква». Священик сумно усміхнувся своїм невеселим думкам. Знав, що всередині пристрасно молиться його дружина, і дрібні крапельки сліз омивають її щоки. Просить Бога, аби дарував їй зачаття. Серафим зітхнув. Крізь пасма ріденької борідки вихопилось неясне мурмотіння. «Не милує Всевишній нас діточками». Отець вийшов на дорогу. В протилежному кінці села готичним шпилем врізався в небо польський костел. Шлях пустував. Парафіяни обох конфесій, відбувши божественні літургії, розчинились в лінивих тінях своїх садків. Тиша видалась незвичною, і погляд священника мимоволі полинув до узлісся, де таборились цигани. Намети кочівного народу зникли, залишивши по собі мовчазний гармидер. Щорічні відвідини бешкетних дітей з свавілля не приносили із собою шкоди. Лишень молоді циганки розпусними танцями бентежили душі місцевих парубків та зваблювали приєднатись до примарної романтики кочового життя. Ось так болотяним сяном стікали покоління розрізнених народів та їх культур, що тісно сплелись побутом маленького села. Серафим рушив до церкви, і його увагу одразу привернула сумбурна вовтузня. Купка лахміття борсалась на сходах храму. Отець присів. Тремтячі пальці боязко розгорнули брудні тканини, і звідти визирнула грайлива усмішка смаглявого немовля. Пустотливі кулачки схопили мізинці чоловічих долонь та з несподіваною силою потягли до себе. Священник не опирався наполяганням дитини, прийняв у обійми та підвівся. В дверях церкви стояла дружина. Її руки із силою стискали груди. Стефанія ступила крок вперед, стрепенулась, рвучко втерла ще не всохлі потічки сліз. Знову стиснула груди і боязко відступила назад. Вперлась в одвірок та закусила губу. У збудженій палкою молитвою свідомості жінки заметушились думки. Спалахнула безглузда надія, і вмить її прогнало банальне пояснення. Серце стис розпач, але його худкий ритм знову відновив безпідставне сподівання. Серафим мовчки спостерігав, як переживання бентежать обличчя дружини, і усміхався разом із немовлям ще не усвідомленому взаємному щастю. Врешті отець опанував хвилювання та промовив: «Ну то, Стефо, не хотіла ти мені вродити, тому сів я тобі. Бачиш, як то Бог нами керує». Слова чоловіка виштовхнули жінку із вихору сумнівів. Вона спурхнула зі сходів, прийняла на руки та пригорнула до грудей немовля. «Смагляве яке!» – усміхнувся Серафим і одразу отримав повний докору погляд від Стефанії. Священик озирнувся на узлісся. Серед полишеного циганами безладу
де-не-де ще тяглись півпрозорі струмені диму із погашених багать. Отець повернув обличчя до дружини та немовляти. «Наречемо тебе, сину наш, Іваном Зазулею, бо ти наче яєчко до нашого гніздечка рукою Божою у щасливу годину покладений». Малий ножечок, гострий краєчок. «Я ту не наймичка. Нех ваші діти будуть вам в поміч, з мене досить». Брудний рушник вислизнув з рук Ганзі і гучно ляснув по столу. Галина стрепенулась. Призвичайна до гострих випадів названої доньки, швидко опанувала себе та сплеснула в долоні, похитала головою. «Та йой! Та хто ти за наймичку має? Та дітки ще но дрібні, яка одних поміч?» «А то я маю гарувати, то вся господарка на мені. Но Ганзя та Ганзя, но Ганзя та Ганзя. Нє, юж, досить». Примітка. Юж. Польською. Все, досить, достатньо. «А намаш!» Галина відшукала поглядом чоловіка. Він понуро супився собі під ноги та похитувався на лаві. Звернулась до нього. «Скажи-но, Петре, скажи-но!» Господар неохоче відірвав важкий погляд від дощатої підлоги. Оглянув світлицю, наче прагнув не знайти там ані дружини, ані доньки. На його прикрість обидві розпалені скреготали зубами. Кашлянув у кулак і хриплим, непевним голосом заскреготів. «Та тихо, Галино!» – покосився на доньку. «Ганзю, май повагу до мами!» «Мами?» Рявкіт Ганзі змусив скулитись батька. Мачуха смикнула плечима. Щуплі груди дівчиниська набрякли потужним вдихом, і повна пишної зрілої краси Галина рефлекторно поступилась назад. Але Ганзя видихнула повільно, водночас карбуючи у простір болючо гострі слова. «Моя мати з янгеликами, на небі, а я тута, при живому батьку, за кріпачку». «Ганзю!» – обурився Петро, та владний жест дружини обірвав його крихкий гнів. «Ну то як ти така господиня в свої 14 літ, то ся відділи та й матимеш чистий спокій, господарся сама». Примітка. 14. 14. Діалект. «Айой!» Дрібне намисто білосніжних зубів Ганзі хижо блиснуло в усмішці. «Ну то вділіть ми поля і який кут, я сидам раде, я сидам». Запропонувавши розподіл, Галина схибила, але надто пізно усвідомила помилку. Зіниці жінки заметушились по хатині, наче шукаючи, де знайти поради. В напруженій мовчанці знову захрипів голос господаря. «Галю! Ганзю! Схаменіться! Як то так? Що люди скажуть? Майте Бога в серці!» Повернувся до доньки і неголосно лагідно промовив. «Доню! Ганзю! Я те прошу!» Петро не дуже знав, чого саме він просить, тому запнувся. Галина відновила загублену впевненість і вже твердо та розважливо запропонувала. «То що? Ней буде по-твому, Ганзю!» Повернулась до чоловіка. Дай-но їй, Петре, наділ, дай корову!» «Руду!» – хутко вставило дівча. «І «Руду!» – погодилася Галина. «І гусей! Дай, аби люди не казали, дай! І поля дай половину! Половину! Най господарює!» Галина підбочинилась. Зараз розподіл майна не видавався їй невдалою ідеєю. Шмат поля, худоба – це буде непосильна ноша на дрібного сухого дівчиська, нехай навіть такого затятого, як Ганзя. Якщо дівка не сполохається та не поступиться одразу, то за недовгий час важка праця приведе її до батьківського порогу з винувато похиленою головою.
Ганзя не сполохалась, і намір її не був спонтанним підлітковим запалом. У вигартованому змалечку важкою працею кістлявому тілі тверд важкий характер цілеспрямованої та впевненої в собі дорослої жінки. Задум відокремлення у юній голівці тлів здавна, і зараз лишень трапився слушний момент, коли Ганзя непомітно підштовхнула мачуху до необачного кроку у розставленні тенета. Руки Петра зісковзнули з колін. Плечі опустились. Надія на те, що чергова сутичка зійде на нівець, розчинилась в темних закутках серед мережевного павутиння. Чоловік покривився думці про те, що при двох господинях в хаті по кутам павуки висять. Торги за розподіл майна припинив дверний скрегіт. Увійшов Василь. Глянув на сестру та мачуху. Обидві одразу зрозуміли, що парубок чув усю розмову. Гучна суперечка вкривала подвір'я. Василь поводив дверима і ще раз видобув писк із петель. Подумки зазначив, що ввечері їх змастить. Так, не відриваючи погляду від одвірка, звернувся до батька. «Ну то ходімо, тату!» «Де?» – не зрозумів Петро. «То треба подивитись, як то літню кухню на хату переробити. Десь-но я з Ганзею маю кут мати. Як то без хати господарювати?» Петро плеснув долонями по колінам. Випрямився. Довго вивчав потилицю сина, врешті підвів підсумок. «Отож будете, діти, відділятись на свою господу. Ну то нехай так буде!» Зітхнув, нетерпляче відмахнувся від прикрих думок, наче від набридливих мух. Підвівся та рушив за сином назовні, залишаючи в світлиці неприязну тишу та блискавки косих поглядів. Бо ми такі паровані, як горнята малювані. В дверях плебаній Серафим зустрів тривожний погляд сина. Отець насупився, відчув наближення складної розмови. Затоптався на ганку, прийшов у світлицю, сів на лаву, чим видобув з неї обурений скрип. Серафим спіймав погляд Івана, і батько із сином довго дивились один одному у вічі. Врешті священнику набридла ця гра, і його рука окреслила в просторі нетерплячий жест, що запрошував парубка до розмови. Іванко вскочив, стиснув у кулаках низ сорочки і силою потягнув його додолу. Тканина натягнулась та окреслила струнке юнацьке тіло. «Тату, я се женити буду!» Серафим скинув брову, і Іван одразу виправився. «Я се хочу женити!» Брова священника повернулась на місце. Отець повільно перевів погляд на дружину, котра в клопотах показово не зауважувала розмови чоловіків. Відстороненість Стефанії не ввела в обману Серафима, і його перенісся наморщило недобре перечуття сімейної змови. Звернувся до названого сина. «Та ти ще на вечорницях не був, а вже ся женити намір маєш!» Плечі жінки смикнулись смішком. В думках промайнуло. Що то ті вечорниці, як там Ганзя не ходе? Але промовчала. Серафим, наче не дочувши її гадку, перепитав. «Що ти кажеш, Стефаніє?» «Та ніц, хіба я що казала? Та де, ніц не казала!» Заторохкотіла відповідь. Серафим покривився і знову звернувся до Івана. «Впусти сорочку, подреш!» Почухав вказівним та великим пальцем ніс. «То хто твоя Любка?» Суглоби на кулаках юнака побіліли, і шви вишиванки затріщали. Іван глитнув та видихнув. «Ганзя!» Заплановано твердий вигук зачепився за збентеженість парубоцької душі і зрадницьки здригнувся на імені коханої. Серафим уважно відслідкував рухи дружини та розпачливо поводив головою.
уже був певний у тому, що все село і навіть польський ксьондз знає за Івана та Ганзю, лиш тільки він, батько. «Стефаніє!» Дружина здригнулась на голос чоловіка, і він вкотре скривився. «Чого скачеш?» Священик помовчав, тамуючи роздратування, та спитав. «Що ти скажеш на таку новину?» І сам до себе подумки усміхнувся. «Кому-то тут це новина, лиш мені». «А то ви за що? Я то не слухала. То в мене в голові стільки клопотів». «Стефо, не роби з мене вар'ята!» Жінка сіла на лаву, втерла руки у фартух і з жалем зирнула на сина. Зітхнула. «То файна дівка, та тільки то ще дитина. Їй-но 13 минуло». «14!» – вставив Іван. Мати відмахнулась і закінчила. «То ще рано до шлюбу». Кулаки Івана відпустили сорочку, і вишивані орнаменти із полегшенням заколихались на складках. Парубок розпачливо глянув на мати, його долоні несвідомо потягнулись до неї. «Ну то як? Як до поля, то так, господиня. До роботи, то так. А до шлюбу, то мала?» Батьки перезирнулись. Дещо приголомшений наївністю сина Серафим закусив верхню губу під вусами і пошукав поглядом підтримки у дружини. Стефа знову зітхнула. «То так є, сину. То трошки треба почекати, доки Ганзя...» Не можу чекати!» П'яти Івана зутупотіли по дошкам підлоги. Пальці рук нервово засмикались. Такий несподіваний випад завжди покірного сина наче штуркнув батьків в груди. Вони відкинулись назад та спантеличено витріщились. Серафим долонею повернув назад високо здійняті брови. Чужим, писклявим голосом перепитав. «То як так не можеш?» Прокашлявся, повернув нормальний тембр і продовжив. «Що, зовсім не маєш терпцю? Так воно кортить?» Іван повернувся до батька, і його щирий, розгублений, повний подиву погляд переконав отця у цілковитій чистоті юнацьких помислів. «Я, батьку, не можуся дивити, як вона там гарує на тім полі. Вона, як той закріпачений ангелик». Отець рохнув на таке порівняння, але одразу осікся під докірливим поглядом дружини. Опанував безлад своїх суперечливих емоцій і спитав. «Ну, добре. А ти Ганзю питав? Вона тебе любує? Чи вона тебе хоче?» Парубок потупився, потер тильною стороною долоні ніздрі і заблукав очима по шпарам підлоги, наче відповідь любої дівки ховалась між дошками. «То йди та й спитай», – порадив батько. «А як хоче?» Батько гучно видихнув. Зирнув на дружину і змирився. Не став суперечити вибору сина. «То я благословляю вас та прийму Ганзю до хати, як доню рідну». Стефанія схлипнула, і Серафима черговий раз покривило. Роздратовано відмахнувся від сердечної реакції дружини і хотів ще щось додати сину, але Івана уже не було. «Чого ти мені паркан підпираєш? Він що, похилився?» Ганзя втерла руки в засмальцьовану спідницю. «Василь в полі. Маєш до нього яку справу?» «Маю. До тебе маю справу». Іван пройшов крізь хвіртку і нерішуче зупинився посеред двору. На двір зі своєї хати випорхнула повна життя Галина. Ганзя не звернула уваги на появу мачухи, але Івана одразу заціпило. Трійця мовчала. Жінка оглянула молоду пару, зрозуміла пікантні ситуації і широко засліпила дебелими зубами. Заздрість за те, що Ганзя з братом краще давали собі раду, аніж старі господарі,
розчинились у радісних переживаннях. Не надто прикрою була мачуха, скоріш лінивою та прошеною до роботи, на контрастну відміну до гострої та нетерплячою до зволікань названої доньки. Галину приємно защипали в грудях не такі і вже й давні спогади, як ото Петро так само ніяково топтався на її ганку. Вона реготнула, осіклась та гучно привіталась. Іван підстрибнув, чим викликав у Ганзі косий погляд з-під насуплених брів. Вклонився Галині, котра одразу весело зникла в тінях саду. «То що там за така пильна справа?» Ганзя відновила свою звичну манеру поведінки. «Ти чого, Ганзю, на вечорниці не ходиш?» Дівчина пограла бровами, покрутила носом та спитала. «Тобі, Іване, Бог розуму вняв? Чи як? То твоя справа. Ти но піди до свого тата, нехай вінся за тебе помоле, то тобі відійде. Бог його послухає». «Та то не Бог, Ганзю, то ти». «Що я?» Дівка закліпала. «Розуму тобі одібрала?» Іван потупився і промурмотів. «Та!» «Ой-ой, слухай, Іване, ти ліпше домів йди, відпочинь, відіспися. Чи ти де горілки скуштував? Чи хто тебе втруїв? Не знаю». Вузькі Ганзині губки задріботіли у стриманій посмішці. Дівка додала. «Бо ти мені тут вар'ята граєш, а я багацько роботи маю». «То я ти, Ганзю, буду помагав, до гробу буду помагав». Ганзя розвернулась по чистому подвір'ю. Знайшла поглядом лаву, неквапно підійшла до неї. Розправила спідницю та сіла. Вперла очі в Івана. В його гарячкуватому погляді читався твердий намір. Спитала. «То ти так кличеш мене за дружину? Брати хочеш? До шлюбу вести?» Чекаючи відповіді, оглядала охайне вбрання парубка. Добротні сподні, пишно вишиту сорочку. Примітка. Сподні штани. Опустила очі на свою засмальцьовану спідницю, побиті синцями литки у стоптаних капцях. В роздумах не почула тихе Іванове «так». Підняла голову. «А батько твій, отець Серафим та мати, що на теє кажуть? Не спротивляться такій невістці?» «Тато обіцяли, як ти даси згоду, благословити». Ганзя сумно гмикнула. Вся гостра дотепність дівки розпорошилась та осіла з пилом на чисто виметене подвір'я. Погляд її втік у бік, загубився серед крон черешень. Дівчина заклала нижню губу на верхню та задумливо поводила головою. Так у нікуди і промовила. «Я, господарку, не полишу без господині, бо то біда буде». Повернула погляд Івану. «Нехай спочатку Василь приведе жінку, а тоді ти присилай до батька мого сватів». Іван мовчав. «Чи ти закляк? Нічия не буду, но твоя, обіцяю». «Ганзю!» – несподівано гучно вигукнув парубок. Скинув руки, ступив крок до коханої та осяяв її усмішкою. Ганзя вскочила. «Іди геть!» Тупнула. «Руки тягне! Чірхаються вже! Ще се намацаєш! Будеш мав час! Іди, но, Іване, йди, бо роздумаю!» З-за хати вийшов Василь. Провів поглядом стрибаючу ходу Івана, що ледь не зривався на біг. Кутик губ Василя потягнувся догори, оголив ікла, різці і зморщив засмаглу щоку. Так, не ховаючи зуби, парубок пішов до шопи складати інструмент. Ганзя вже поралась з курами. Не став її відволікати. Зайшов в хату та переодягнувся. Вийшов у ляній сорочці, широко розшитою чорно-червоним квітом. Хруснув на ганку новенькими чоботями
і ті задоволено заблищали густо накладеним смальцем у сонячному промінні. Неслухняні кучері Василя, підкорившись грубому гребню, акуратно мостились за вухами, чимсь віддалено нагадуючи зачіску. «Йой!» – стрепенулась Ганзя. «То я що наплутала? То сьогодні свято? А я грішна замість до церкви йти гарую?» «Свято не свято, а мушу йти жінку шукати, аби ти в дівках не засиділась». Василь натягнув кашкет, підморгнув і надалі, посміючись, вийшов на дорогу. Ганзя висипала решту проса з фартуха курям прямо на голови. «То ти, псяча крев, підслухуєш?» Але Василь уже не чув обуреної лайки сестри. Прямував до тої хати, де, певен був, йому не буде відмови. Я ж бо, мамо, ненавмисно. Теплий вітер здмухнув гаряче проміння з обличчя Івана, і солоні краплі поту розбіглись по вже зморшкуватому, хоча і молодому обличчю чоловіка. Спостерігав, як сини пораються з плужком в полі. Молодші Роман та Олекса тягли, а старший Павло насідав на ручки та топив лезо у неплідному ґрунті іскання. Підлітки помітили батька, відволіклись та замахали йому руками. Пекуче проміння розмило рухи, і трійця примарно замерехтіла. Ніж плужка піднявся над борозною. Нога Павла необачно ковзнула під лезо. Хлопчик втратив рівновагу, обперся на руків'я, і вістря глибоко війшло в стопу. Зойк сполошив братів. Вони озирнулись та машинально шарпнули плужок. Ніж звільнив ногу. Павло зціпив зуби, потер облитку другої ноги вражену стопу і лише роздратовано відмахнувся від питальних поглядів братів. Дивна вовтузня спантеличила Івана. Він ступив кілька кроків до поля, але хлопці вже повернулись до роботи і посунули плужок крізь хвилі гарячого та вологого повітря. Роман відчув, що робота пішла легше, ослаб натиск на лезо. Не озираючись, спитав: «Що там, Павле?» «Та ніц, ніц, ногу притисло, то ніц», – відізвався Павло, соромлячись зізнатись у своїй хибі. Розмова долинула до Івана, але слів він не розібрав. Зирнув на яскравий диск, що сягнув зеніту у безхмарній блакиті, та повернувся до своїх турбот в саду. Сонце важко осіло в рожево-червоні ковдри горизонту. По полю розсипався дзвінкий оклик матері. Ганзя кликала дітей до вечері. Втомлені хлопці довго барились, і жінка вдруге вийшла по них. «Що то ти, Павле?» Ганзя примружилась на непевну худу сина. В сутінках його силует смикався та пристрибував. Хлопці винувато мовчали, і Ганзя відчула, як тривожно заколотилось її серце. «Ходино сюди, ходино!» Павло завагався. Ніяк не хотів зізнаватись у своїй незграбності та завдавати клопоту. Проте злякані нотки у голосі матері змусили наблизитись. Сум'яття почуттів посилилось, і розсіяний хлопчик невдало припав на ногу. Уражена стопа підвернулась, і біль гостро вклинився у рану. «Ай-ой!» Павло ледь втримав рівновагу. «Та що то, що то?» Ганзя підхопила сина, зирнула на його братів, але їхні риси уже сховали густі сутінки. Павло, пострибуючи на здоровій нозі, тихо мурмотів стривоженій матері. «Тож бо, мамо, я не навмисно. То так сі стало, то ніц, то воно само пройде, то зажиє». Тьмяне світло газової лямпи бентежило тіні кухні. Ганзя піднесла її до стопи Павла, і фігурне скло задзеленчало об металеву оправу. Руки жінки затремтіли. «Матка боска! Йой-йой!»
Ганзя абияково поклала лямпу на підлогу, і та затанцювала на дошках. Жінка бережливо покрутила набряклу стопу сина довкола джерела світла, не припиняючи мурмотіти уривки молитов. В наскрізну рану щільно набилось багнюки. Рвана плоть горіла запаленнями та прискала білопрозорими згустками гною при найменшому дотику. «Йой, сину, сину! Рани Господні! Йой, сину!» Розпач матері ще дужче пригнітив Павла, і він, силуючись применшити шкоду, знову зашепотів вибачення. «То я не навмисно, мамо! То я...» Ганзя стрепенулась, зирнула на Романа і несподівано люто гаркнула. «Чого стоїш? Став рондель на кухню, грій воду, горе мені з вами!» Гостро глянула на Олексу. «Неси на рушники і лугу!» Хлопчик розгубився. «А дай луг, мамо!» Матір відмахнулась та сама вискочила до комори. Уже звідти наказала. «Вийми попелу з кухні, чуєш?» Олекса не відповів, згризаючи в кров губи, виконував вказівку. Бруд з гноєм розчинявся у теплій воді та потрошку звільняв рану. Врешті вимита до м'яса та кістки запалала вогнем інфекційного зараження. Крізь лихоманку пересохлі губи Павла без перепинку вторили. «Я не навмисно, мамо! Тож я не навмисно!» Ганзя вкотре змінила компрес, присіла поруч сина та прихилила його голову до стегна. Мерехтіння лямпи гнітило, густе повітря стискало серце і важкими подихами видобувалось із тремтячих грудей. Зовні заіржали коні. Ганзя вскочила. В порозі стояв Іван. Він торкнувся плечей дружини, коротко приклав губи до її гарячого чола та схилився над сином. Прийняв обійми і виніс до Фіри, що вже чекала. Неблизький шлях до сянку білів у світлі місячної повні серед чорних полів. Ніч стерла межу між землею та небесним схилом, і видавалось, наче дорога веде у далекі нікуди. Іван тримав голову, щільно вкутаного в солому, сина на колінах. Раз за разом озирався, щоб попрохати, аби фірман піддав коням, але кожний новий струс, викликаний черговою вибонею, проганяв це бажання. Павло гойдався та крізь марення продовжував перепрошувати у матері. «Я ж бо, мамо, ненавмисно!» Косе вечірнє проміння падало на запрані простирадла, і гострі тіні контрастно окреслювали контури Павла. Ганзя зайшла в шпитальну палату. Оступилась. Похитнулась та опинилась в обіймах чоловіка. Опанувала себе, відсторонилась і підійшла до сина. Павло спав. Тихі розмірені подихи розвіювались по розрідженій тиші. Мати присіла на край ліжка. Її тремтяча долоня лягла на те місце, де мала б покоїтись нога сина. Розгладила складки простирадла і зупинилась поруч кукси, схованої непривітною, пожовклою тканиною. Жінка озирнулась, зустріла погляд чоловіка і схлипнула. Він зробив крок до неї, але Ганзя похитала головою. Опанувала почуття та знову погладила відсутню ногу сина. Повіки Павла затремтіли, до дитини мляво поверталась свідомість. Крізь мутну паволоку він впізнав батьків та кволо усміхнувся. Облизав терпкий присмак із спечених губ. Похилив голову та ледь чутно видихнув. «Мамо, я ж бо то не...» Пальці матері лягли на уста сина і обірвали непотрібне вибачення. Жінка похилилась, приклала довгий вологий поцілунок до чола хлопчика та пригорнула його обличчя до грудей. Тоненькі струмінчики сліз промайнули по щокам Ганзі і задріботіли на подушку над маківкою Павла.
Хутір Мазури. «Куди ти їдеш, сину?» Отець Серафим все ще противився рішенню Івана. Присів поруч нього на лаву та продовжив. «В тебе син каліка, а ти на довгу дорогу склав намір. Та пошкодуй хоч дитину». «То вже не дитина, то вже тату парубок». Іван глянув на батька та поклав долоні на коліна. «Павло собі дає добре раду і на одній нозі. То подекуди від нього більше помочі, ніж від Олекси». «Та-то так», – неохоче погодився священник. Помовчали. З болотяних берегів Сяну вітер затягнув до плебані сморід застояної вологи. Іван поморщився, звернувся до батька. «Йду, тату, сухої землі шукати. Замордували мене тії болота. Ніц тут не родить. Тільки на багно місим та й місим». «То йди на захід Польщі». Серафим звичним жестом потер перенісся. «Чого ти до сходу йдеш? Там неспокій. Звідти тривожні чутки лунають». Іван згідно кивнув, погодившись, але виказав свою думку. «На заході лишень поляки, а за Херовом то вже одні українці. Там хоч Польща, але українська. То там жиють свої люди, до своїх, тату, я йду». «Ай, до своїх», – відмахнувся отець. «Ти ото поглянь, з ким ти йдеш». «Та з ким?» – здивувався Іван. Але під пильним, довгим поглядом батька врешті збагнув, за що той веде мову. Усміхнувся та й байдуже відповів на цей погляд. «Та йдуть з нами мазури та гуралі. А то, що не люди, ми серед них жиємо, то й вони серед наших можуть». Священик гмикнув, подивився собі під ноги і так з опущеними очима мовив. «Мазури з Мазурії прийшли, але тутай, де поляків і наших пів на пів, не вкорінились. А там серед українців то се прищеплять?» Підняв погляд на сина. «То, сину, так не буде. Як де станете хутором і серед вашого люду буде один гураль, то місцеві вас усіх гуралями прозвуть. А як буде один мазур, то й хутір ваш назвуть Мазури, бо такий то є люд». «Ну то що з того, тату?» Губи Івана розтягнула широка відкрита усмішка. «Я від того ні меншим, ні більшим українцем не стану. Якимся вродив, такимся й залишу. Не гіршим, не ліпшим, лиш бо українцем». Іван натякав на циганську кров у своїх жилах. Етнічне походження ніяк не впливало на переконання чоловіка щодо своєї національної приналежності. Тож, що можуть вдіяти людський говір та пересуди? Серафим зрозумів натяк сина та поклав свою долоню йому на плече. Серед інших промайнула думка, що, може, то саме ця циганська кров і кличе Івана в мандри. «Ну то йди, сину!» Врешті змирився отець. «Шукай та знайди свою землю обітованну!» Хитро примружився під густими бровами та додав. «На плоди зазулів, синів українських во славу Господню, як найдужче, благословляю!»